Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Спершу короткий анонс новин. Воєнний стан в Україні. Що це означає для громадян та на який термін його вводять? Триває реконструкція приміщення під музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького. Американець створив органічну ферму у селі Залістя Дунаєвецького району. У разі введення військового стану керуванням області займатиметься військове командування, самоврядування регіону та відповідні державні органи. Про це розповів адвокат Андрій Якимчук. Цей стан вводиться тоді, коли є збройна агресія або загроза такого нападу. Ця загроза існує для національної безпеки України, також для територіальної її цілісності. Може бути введена комендантська година. Під час цієї комендантської години люди можуть переміщуватися при наявності певних перепусток або ж документів, які посвідчують особу. Може бути введено обмеження в'їзду-виїзду на територію України. Може здійснюватися експропріація майна, тобто майна не тільки державних установ, підприємств, а також і майна приватних осіб. За словами Андрія Якимчука, указ президента про запровадження воєнного стану не вступить в дію без схвалення депутатами Верховної Ради. Народні депутати сьогодні о 16:00 зібрались на позачергове пленарне засідання, аби розглянути питання введення воєнного стану. Нагадаю, вчора російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро українських військових поранені. Загалом на облавках їх було 23, повідомив начальник Генштабу. Броньований артилерійський катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли в полон. Триває реконструкція приміщення під музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького. На нього з бюджету міста виділять 26 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. На якому етапі нині роботи та яким буде музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького, дізнавалась Наталя Сідова. Триповерхове приміщення на розі вулиць Шевченка та Свободи, що у Хмельницькому, будувалось під краєзнавчий музей. Але його туди так і не перенесли. Будівля пустувала. У 2016 році в міській раді вирішили облаштувати там музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького, каже начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Реконструкція музейного комплексу історії та культури міста передбачена нашою програмою «50 кроків, які змінять місто». І загальна вартість складає понад 26 мільйонів. На сьогодні ми освоїли більше 4,5 мільйонів і, думаю, до кінця року ми освоїмо понад 5 мільйонів гривень. Власне, завершення робіт згідно тендерної документації у нас у 2022 році, але ми будемо намагатися якомога раніше освоїти всі кошти, і аби музей відкрився, скажімо, у 2020 році. Площа майбутнього музейного комплексу – 3,5 тисячі квадратних метрів. Він матиме 4 поверхи – один підземний, 3 наземних. Нині облаштовує добудову на 3 поверсі. Там розміщуватиметься конференц-зал, каже виконроб фірми-підрядника Богдан Гайдук. На 19 рік, значить, плануємо зробити всю розводку системи водопостачання, водовідведення і теплопостачання. Оскільки тут зимою плюсова температура, то плануємо за зиму ще зробити розводку електроенергії. У новому комплексі розмістяться 3 музеї – історія міста Хмельницького, Людмила та Микола Мазурів та етнографія. Вони будуть єдиним цілим – доповнюватимуть один одного, каже автор концепції проєкту музейного комплексу історії та культури міста Хмельницького Оксана Мазур. Там будуть інтерактивні частини, там будуть поліекрани, де кожен зможе дізнатися не лише матеріальну культуру, а і доторкнутися до нематеріальної культури. Це будуть проєктори, це буде відеоряд, це буде такий живий музей. І взагалі музейний цей комплекс, він побудований таким чином, що глядач стає співучасником експозиції. Нині музей історії та культури міста розміщується на 2-му поверсі будівлі, що на Прискорівській, 30. Для 6 тисяч експонатів там недостатньо місця, немає фондосховища, приміщення не відповідає музейним вимогам, каже директор музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Зараз музей історії міста має площу у 200 квадратів. Звичайно, що це дуже мало. В нас тут немає
певних експозиційних площ для того, щоб представити певні білі плями історії України, історії нашого міста. Ми дуже чекаємо нове приміщення. Я вважаю, що основним в тому музейному комплексі має бути представлений музей історії міста, а вже там фольклорна частина, музей Мазура, як додатки до музею історії міста, а не навпаки. У бюджеті Хмельницького на 2019 рік передбачили 3 мільйони гривень на продовження робіт у музейному комплексі історії та культури міста, каже Артем Ромосюков. Фінансування здійснюється за кошти міського бюджету, але разом з тим ми подавали уже даний об'єкт на грантові кошти Євросоюзу. Поки що нам не вдалося залучити грантові кошти. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Американець створив органічну ферму у селі Залісті Дунаєвецького району. Про це повідомив священник римо-католицької парафії з села Залісті отець Валентин. За його словами, 2 роки тому його запросив саме отець Валентин. Нині американська родина не тільки допомагає селянам, а й навчає органічному виробництву. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. На вулиці сніг, а у теплицях на фермі родини Лідії і Оттіса Тейлорі дозрівають помідори і зелень. У господарстві таких 3, на яких зараз ростуть буряк, часник, цибуля та інша зелень. Є ще гуси, кури, кінь та свинка. Оттіс та Лідія у Залісцях проживають 2 роки. Протягом першого досліджували, що може рости на їх землі. Вирощували багато різних овочів і зосередились на тому, що буде рости напевно, каже Оттіс. Це помідори, різні види зеленого салату, декілька сортів перцю. Зараз під снігом знаходиться рукола. Зараз у нас перехідний період з літа на зиму, і ми прибираємо корчики помідорів для того, щоб на цій ділянці посадити зелень. Тут посаджений шпинат, і ви бачите, як він вже проростає. І це листопад в Україні. Назовні сніг, а тут проростає шпинат. Загалом площа землі приблизно 1,5 акра або 60 соток, каже Оттіс Тейлор. Це також включає землю, де стоїть костел і розташовані усі будівлі. Під теплицями у нас приблизно 300 квадратних метрів, і це дозволяє нам починати садити раніше і закінчувати сезон пізніше. Отож, що ми робимо? Наприклад, у нас є грядка з салатом, ми збираємо з неї врожай. Швидко прибираємо все, і потім на це місце засіваємо щось інше. У нас постійна ротація. Ми не вирощуємо те, що забирає багато часу. Наприклад, картопля, кукурудза. Ми вирощуємо те, що швидко виростає. Вирощують усю продукцію екологічно, і ми називаємо це «твоя ферма». Те, чим ми займаємось, не є надзвичайним у західних країнах, Сполучених Штатах, Канаді, Західній Європі. До села Залісті родину Тейлорів запросив отець Валентин. Він то, що почав робити, то самперед всі дивувалися, що нас так не роблять, це не то, бо в нас є стереотипи. Щодо земельного виробництва, з першого моменту, коли я почав пророщувати, то багато було здивування, що робить. Але питання не було, чи хотіли пізнати, для чого робить. Це такий приклад, що не всім треба їхати за кордон, коли маємо землю, маємо всі ті самі умови, але просто перестаємо думати, як далі розвиватися. Оттіс Тейлор каже, в Україні йому подобається, родина має багато друзів. Україна нагадує про пісню, яку я чув у дитинстві, але я не міг її згадати. В Україні є щось особливе, і тому, щоб жити в Україні, є дещо дивовижне. Це село також є незвичайним місцем. Я жив у багатьох країнах, але це місце просто особливе. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. З 27 листопада на Хмельниччині очікується ускладнення погодних умов. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 27 листопада вночі та вранці очікується сніг та мокрий сніг. На дорогах – ожеледиця. Активізація климатичних процесів на півдні Європи спричинить ускладнення погодних умов на Хмельниччині 27 листопада. Вночі та вранці очікуємо сніг та мокрий сніг, місцями сильні опади, можливий туман, місцями ожеледь, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах області ожеледиться. До кінця дня опади та явища послабнуть. Температура повітря протягом доби по області від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, у Хмельницькому 0,2 градуси морозу. Продовж наступних 2 днів істотних опадів не прогнозуємо. Натомість температура повітря до 29 листопада поступово знизиться вночі до 8-13 градусів морозу, в день до 4-9 градусів нижче нуля. 30-го опади малоймовірні і подальше зниження нічної температури до 11-16 градусів морозу.
Різдвяний Хмельницький фотоконкурс із такою назвою відбудеться до новорічних та різдвяних свят. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. За її словами, конкурс передбачає 5 етапів. За умовами конкурсу роботи ми вже готові приймати з 1 грудня, і прийом робіт буде тривати до 9 січня. Переможці будуть оголошуватися 17 січня на виставці в музеї фотомистецтва, де можна буде оглянути найкращі роботи. Ми будемо мати 4 переможців – це дитяча і доросла, вікова категорія, новорічно-різдвяний цикл і різдвяна казка «Очима дітей». Для участі в конкурсі потрібно заповнити заявку в електронному вигляді і прикріпити до неї свої фото, додає Юлія Сабій. За її словами, один учасник може надіслати до 5 фотографій. Чемпіонат міста з художньої гімнастики відбувся у Хмельницькому. Тривав він 2 дні поспіль. Про це розповідає організатор турніру з художньої гімнастики Олена Реп'єва. За її словами, позмагатися приїхали учасники з різних міст України. Турнір відвідала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Проходять змагання з художньої гімнастики. Участь беруть 22 команди з різних міст нашої країни. У змаганнях учасниками були дівчата від 4 до 16 років, каже організатор турніру Олена Реп'єва. За її словами, метою чемпіонату є обмін досвідом у галузі художньої гімнастики та підготовка до змагань вищого рівня. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яч, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Для мене це відбірковий турнір для чемпіонату області, який відбудеться через 2 тижні. Восьмирічна гімнастка з Дніпра Єва Волчик виконує танець обручем. Каже, художньою гімнастикою займається рік. У Хмельницькому це її 3-є змагання. Вдалося, і я думаю, що я все зробила правильно. Враженнями від виступу ділиться мама Єви Ольга Іванюк. Я не можу передати словами. Я її молилась, стояла і все. Це дуже важко, чесно. Для кожної мами це випробовування насправді. 7-річна учасниця з Хмельницького Софія Войтович на змагання підготувала 2 номери – із скакалкою та без предмета. Це не перший досвід дівчини на турнірах з художньої гімнастики. Я була в Олександрії 2 рази, в Білій церкві, в Кам'янці-Подільському. Вчора я показувала 1-й танець, сьогодні буду показувати 2-й танець. Батько Софії Олександр Войтович каже, цей вид спорту донька обрала самостійно та займається майже 3 роки. Такі змагання, вони дисциплінують дітей і дають їм впевненість в своїх силах. Не дивлячись на те, чи будуть якісь помилки, чи ні, все рівно дитина вже морально стійкіша і психологічно підготовлена. Тому переживання, звичайно, є, але вже відноситься до цього трошки інакше, ніж відноситися в більш ранньому віці. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Хмельницька філія Суспільного мовника «Поділля-Центр» долучається до висвітлення подій в Азовському морі в режимі телемарафону «Суспільного мовлення», який наживо транслюється на загальнонаціональних каналах «UA1», «UA-Культура» та «UA-Крим», а також і в ефірах регіональних філій. Просто зараз безперервна реклама, термінові новини та обговорення ситуації з експертами у студії. У нашій студії з вами ми побачимося вже о 20:40.